Нове медичне обладнання, ремонт декількох корпусів та розширення відділення хіміотерапії. Головний лікар Одеського обласного онкодиспансеру відзвітував про зміни, що відбулися у закладі за останні 3 роки роботи. Провели ремонт, ті, хто, мабуть, посетили вже сьогодні хіміотер, бачили, в якому чудовому стані воно знаходиться, як перебувають там пацієнти, кондиціонований воздух, телевізор, який необхідний для отримання хіміотерапії. Произошло повне переформатування роботи лабораторії. Ми являємося одною з самих современних лабораторій в Україні. Ми маємо современні газоаналізатори, які дозволяють определяти всі онкомаркери, всі біохімічні показатели, клінічні показатели, состояние гемостазу. Також медзаклад забезпечили необхідними ліками на 90% та створили багатопрофільний консиліум. Усе це коштом бюджетних надходжень та благодійних організацій. У майбутньому тут планують розвинути ядерну медицину та створити відділення паліативної хосписної допомоги.